На Одещині водії швидкої допомоги відтепер не лише кермуватимуть автомобілями, а й працюватимуть у складі бригад як екстрені медичні техніки. Нову спеціальність за підтримки міжнародних партнерів опанували 30 водіїв і вже стали до роботи. Як саме змінилися їхні обов'язки, розкажемо далі. Бригада швидкої на чергуванні. Лікар, фельдшер та водій. Останній відтепер ще й екстрений медичний технік. Віктор, який за кермом швидкої пропрацював 5 років, каже, і раніше допомагав колегам. Ну, наприклад, під час серцево-легеневої реанімації завжди потрібні ще одні руки. Наприклад, один вентилює, другий проводить непрямий масаж серця, третій знімає кардіограму. Бували виклики різні. І приходилось допомагати. І ось екстрений виклик. У літньої жінки раптова ядуха. Є загроза життю. Дістатися треба не пізніше, як за 10 хвилин. Віктор везе бригаду крізь затори, маневруючи серед авто. На місці, доки лікар оцінює стан пацієнтки, а фельдшер підбирає необхідні ліки, Віктор, як екстрений медтехнік, дістає обладнання. Жінці потрібна киснева підтримка. Біль у грудній клітці зараз є? Болі сильно далі. Готую кисневий балон, якщо закінчиться основний. У пацієнтки підозра на повторний інфаркт міокарда. Потрібна шпиталізація. Жінку перекладають на ноші, спускають з 5-го поверху, а далі везуть у лікарню. Так і працює бригада у новому форматі. Віктор розповідає, на екстреного медтехніка навчався 3 місяці. Тепер уміє накладати шини, фіксувати постраждалого при політравмі, реанімувати. Наприклад, шинний комірець. Я допомагаю його одягати при черепно-мозковій травмі для фіксації шийного відділу хребта. Загалом на Одещині перекваліфікувалися 29 водіїв Центру екстреної медичної допомоги. Зараз вирішують питання щодо підвищення їм зарплати. Кожен тепер вміє вимірювати артеріальний тиск, знімати електрокардіограму та працювати з апаратом штучної вентиляції легень. Як його під'єднати, як його зібрати, як його підключити до пацієнта. Тобто він володіє цими всіми навиками. Це додаткові руки, які розгружають бригаду і підвищують рівень надання допомоги і швидкість надання допомоги. Тому це дуже важливо. Водночас екстрений медтехнік має вміти працювати на місцях ліквідації ворожих обстрілів, а саме координувати роботу водіїв інших швидких та допомагати лікарям із пацієнтами. По-перше, якщо це дійсно зовсім масовий випадок, коли дуже багато постраждалих, то ми маємо визначити, кому надавати допомогу в першу чергу, кого першим доставити до якої лікарні. Це все дуже складний алгоритм, координація та комунікація з іншими учасниками ліквідації. Усе це – частина реформування служби екстреної медичної допомоги в Україні для підвищення її стандартів. Перенавчання водіїв відбувається за підтримки програми розвитку ООН та фінансується Євросоюзом. Новий фах здобули вже понад 500 водіїв. І зараз ми працюємо вже з 2 коледжами професійними, що мають відповідну акредитацію. Це Бахмутський, він перелокован в Вінницю, і Сумський медичний коледж. Наступного року ми плануємо навчити близько 120 водіїв від відповідно Одеської, Сумської, Донецької та Чернігівської областей, від кого ми маємо замовлення. А вже з наступного року програма розвитку ООН планує розпочати проєкт з підвищення кваліфікації і медичного персоналу екстренки. Фельдшери опановуватимуть нову спеціальність – парамедик. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці – телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.